Доброго ранку. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні в усіх школах Хмельницького призупиняють навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, виняток – приватні освітні заклади та Хмельницька загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 2. Нагадаю, 186 закладів загальної середньої освіти Хмельниччини у 26 адміністративно-територіальних одиницях призупинили освітній процес через карантин. Про це каже директор Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Вечір пам'яті Андрія Кузьменка відбувся в обласному центрі. Захід пройшов у сквері імені Кузьми Скрябіна. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменного. Я не твій брат, ти не сестра моя. На вечері пам'яті музиканта виконали 15 композицій гурту «Скрябін», лідером якого був Андрій Кузьменко, каже організаторка заходу Анастасія Кришталь. Ми вшановуємо пам'ять патріота нашої рідної неньки України Андрія Кузьменка. Ми хочемо відтворити саме ту атмосферу, яка була в день його загибелі на Майдані Незалежності. Виступати буде гурт студентів музичного коледжу імені Заремби, інших навчальних закладів, шкіл, університетів і вуличні музиканти. Студент коледжу імені Владислава Заремби Максим Пуча виконав музичні композиції гурту «Скрябін» на скрипці. Я грав «Шампанські очі» і «Люди як кораблі». Кузьма Скрябін надихає мене. Він є такою особистістю цікавою, творчою. Він дуже гарна людина була. Відвідувач закладу Володимир Бурдін розповідає, нещодавно пізнав Андрія Кузьменка як автора книг. Андрій Кузьменко – свій чувак, завжди свій чувак. Тяга була цікава, в нього є пару книжок, є аудіокнига, начитана ним же, про армію, про своє життя, там цікаві книжки. Відвідувачка закладу Альона Мархайчук слухає аудіокниги Андрія Кузьменка. Дівчина каже, тексти сприймаються легко. Такою легкістю, напевно, до життя, що лишивши там все, зібравши останні сили, кошти, рванути за кордон за своєю якоюсь мрією маленькою. Це класно, це мотивує. Альона Мархачук пригадує, кілька разів була на концерті гурту «Скрябін». Я мала можливість бачити його живі виступи, і це людина, яка просто неймовірно заряджала своєю енергетикою тисячні зали. Я дуже рада, що в мене була така можливість, і думаю, що це людина, яка мала високі цілі. Думаю, ці цілі, якісь моральні принципи і цілі, що стосуються нашої держави, маємо нести далі, як пам'ять про нього. Андрія Кузьменка не стало 2 лютого 2015 року. Співак загинув у ДТП, повертаючись з Кривого Рогу. Андрій Гуменний, Олександр Вершевський, новини на Суспільному, Хмельницький. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 3 дітей – один хлопчик та 2 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Сьогодні вночі, каже прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 8 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 69 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 55 випадків порушень правил дорожнього руху. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.